Dobry wieczór tobie, Panie Gospodaniu, radujcie, ojadujcie zemle, Syn Boży, narodився. Gdy się Chrystus rodził i na świat przychodził, ciemna noc, jasność, jak promienisty gościł. Aniołowie się radują, po niebiosach wyśpiewują. Хвилею шуми, чорне море гомонить, на полі тігом іде, купань плеще і гуде, в Києві озвали дзвони, заглизивки загони, всюди, всюди чути гомін сміх. Бог все дождає, хто ж то може знати. Ісус моїм я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же. Тут же. Чи всі з пам'ятки до Єзуса і пам'ятки побігайте маленького і Маріє Матки Єго повітайте. Вітаємо вас всіх зі святом Різдва Христового. Бажаємо радості, любові, спокою, миру і смачної куті і веселої коляди. Христос ся рождає! Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Боді ждати року нового, дай Боді ждати року нового, ми ще повернемось додому цього. Дай Боді ждати року нового, дай Боді ждати року нового, ми ще повернемось додому цього. Я маленький хлопчик, вий на стопи. Славимо його!